гурт «Юкрейн». Кучерявий дуб стояв під тим дубом кучерявим, козак дівку вговоряв. Під тим дубом кучерявим, козак дівку вговоряв. Говоряє, умовляє, сам сідає на коня. Будь здорова, чорноброва, я в'їжджаю навсігда. Будь здорова, чорноброва, я в'їжджаю навсігда. Як дівчина те почула, стала плакать і ридать. Козакові жалко стало, став дівчину вговорять. Козакові жалко стало, став дівчину говорять. Не плач, дівко, не плач, гарна, не плач, козочко моя. Як вернуся я з походу, візьму замуж за себя. Як вернуся я з походу, візьму замуж за себя. Щоб сухий дуб листя мав. Ой, не можеш цього бути, щоб багатий бідну взяв. Ой, не можеш цього бути, щоб багатий бідну взяв. А багата розпроклята буде пити ще й гулять. А ти, бідна, горе знаєш, будеш мене шанувати. А ти, бідна, горе знаєш, будеш мене шанувати. Класна дуже версія, оригінальна, сучасна і така, знаєте, ну позитивна, свіжа і світла. От ви вже знаєте один одного з самого дитинства, років 12, так вже працюєте разом, так? Ми не працюємо, але разом, 12 разом, так? Років. А от в чому секрет такої дружби, розкажіть? Ну не знаю, напевно, тому що в нас досі нічого не виходить, і ми все намагаємося щось утнути нормальне. У вас класно все вийшло, дивіться. Я думаю, що наші глядачі однозначно їм сподобалося, і я впевнена, що це тепер стане вашим хітом гурту «Юкрейн». Подивимось. Сподіваюсь, так воно і буде. Дякую. А от ще от, ну таке, здається, тривіальне питання, але чому саме «Юкрейн»? І, здається, і зрозуміло, і незрозуміло. Насправді, я вже навіть не знаю, нам тоді здалося, що це дуже весела і влучна назва. Зараз я вже не пам'ятаю, які були мотиви в нас, так назватися. Але все одно асоціація з Україною, так? Україною і з усілякими летючими українськими пташками. Пташками? Символами. Ну, а ми намагаємося вчити наших глядачів і молодь українським народним пісням. І так, як робить це гурт «Юкрейн» у «Фольк Мюзик». А у нас, дорогі друзі, реклама. Не перемикайте!